Військові повернулися з війни. Як спілкуватись, як підтримати, як себе поводити? Саме на ці питання ви отримаєте відповіді, переглянувши це відео. Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Коли я готував це відео, я спирався на досвід військових психологів, рекомендації Міністерства охорони здоров'я України і частково на свій власний досвід. Повернення військових до цивільного життя часто супроводжується значними викликами. Травматичні переживання, зміни у світогляді та взаєминах з іншими можуть ускладнити процес адаптації. Для того, щоб допомогти їм повернутися до мирного життя, потрібна підтримка як зі сторони професійних психологів, так і від найближчого оточення. А тепер ближче до справи. Пункт перший. Спілкування з повагою та тактом. Спілкуючись з людиною, яка повернулася з фронту, важливо уникати питань, що викликають надмірну емоційну напругу. Людмила Черненко, українська тренерка з програм попередження ПТСР, зазначає, що запитання на кшталт «Чи було тобі страшно?» або «Що ти відчував?» можуть спричинити дискомфорт у військового. Замість цього варто дозволити людині самій обрати, чим і з ким ділитися. Пункт другий. Не ставте надто особистих або небажаних запитань. Є кілька тем, які слід уникати, коли спілкуєтеся з військовими. Зокрема, запитання про бойові дії чи вбивства. Це делікатна тема, і якщо військовий захоче поділитися своїм досвідом, він зробить це сам. Розпитування про поранення. Особливо це стосується ситуації, коли військовий пережив фізичні травми. Важливо не акцентувати на цьому увагу та не задавати питань, які можуть спровокувати неприємні емоції. Якщо військовий все ж вирішить поділитися чимось болісним, важливо залишатися спокійним і не проявляти шок чи страх. Це допоможе людині почуватися більш відкритою. Пункт третій. Підтримка нейтрального спілкування. У перший рік після повернення краще підтримувати нейтральне спілкування, не тиснути запитаннями про війну чи деталі військової служби. Можна обговорювати побутові теми, що дозволить людині плавно адаптуватися до мирного життя. Це дасть військовому час і простір для внутрішнього відновлення. Пункт 4. Запропонуйте реалістичну допомогу. Не варто нав'язувати допомогу, але важливо запитати, чи вона потрібна. Тобі потрібна допомога? Чи можу я щось зробити? Це збереже почуття гідності та незалежності у військового, навіть якщо він переживає фізичні чи емоційні труднощі. Пункт 5. Зрозумійте важливість адаптації до мирного життя. Військові часто стикаються з відчуттям втрати сенсу життя після повернення. Важливо підкреслювати, що навички, які вони здобули під час війни, можуть бути корисними у цивільному житті. Зокрема, командна робота, лідерські навички чи орієнтація в складних ситуаціях можуть бути застосовані в нових сферах діяльності. Військовий може стати тренером, інструктором або працювати з дітьми, які втратили батьків під час війни. Це не лише дасть нові можливості, але й зміцнить почуття власної цінності. Пункт 6. Чому психолог потрібен навіть здоровим людям? Навіть якщо здається, що військовий справляється зі своїми емоціями, робота з психологом може виявитися корисною. Військові можуть не завжди розуміти, як висловлювати свої переживання або бачити сенс у зверненні до спеціаліста. Однак, як зазначають спеціалісти, це може бути так само важливим, як регулярне технічне обслуговування автомобіля або зброї. Психологічне здоров'я не менш важливе для нормального функціонування. Пункт 7. Як цивільні можуть допомогти військовим відчувати підтримку? Часто військові стикаються з пильними поглядами або неприємними коментарями через свій зовнішній вигляд чи поранення. Це може викликати болісні відчуття. Важливо ставитися до військових з повагою, дивлячись їм в очі, з впевненістю та щирою вдячністю. Не потрібно відводити погляд або намагатися уникати контакту. Це може викликати у військового відчуття неприйняття. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.